Жіноча колекція Levi's, лот номер 5. В лотах буде три блоки. Перший блок – це одяг, другий блок – футболки, третій блок – верхній одяг. Розпочали ми перегляд з блоку одяг. До нього входять худі, світшоти, брюки та джинси. Блок одяг – 19 одиниць, ціна 18 євро за одиницю. Джинси мають ходові всі розміри і гарний зріст. Також в лотах будуть 4 або 5 одиниць світшоти від Lee Cooper. Світшоти – одна модель, відрізняються тільки кольори – зелений, червоний та жовтий. Джинси Levi's – великий розмір. Світшот Levi's. Брюки від Levi's. Худі Levi's. Джинси – всі дуже трендові моделі. Ще один світшот від Lee Cooper. Брюки Levi's. Ще один світшот від Lee Cooper. В цьому лоті 5 світшотів від Lee Cooper. Брюки екошкіра Levi's. І дуже хороший зріст вони мають. Світшот Lee Cooper. Джинси Levi's. Худі від Levi's. Ми завершуємо переглядати блок одягу. Зараз переходимо до блоку футболок. Футболок буде 9 одиниць. Ціна 9 євро за одиницю. Футболки всі дуже круті. Ще ось така моделька в полосочку принт. Така квітковий принт. Levi's. Майка від Levi's. Завершуємо переглядати блок футболок і переходимо до блоку верхнього одягу. Верхній одяг в цьому лоті 4 одиниці. Зараз ми дивимося пуховик. І давайте подивимося на бірку на пуховику. Пуховик, ось позначка, що він дуже-дуже теплий. І в складі 20% гусяче перо. Куртка Levi's. Дуже гарний фісташковий колір. Ще один пуховик. Ціна на верхній одяг 40 євро за одиницю. І завершуємо перегляд лоту на бомбері. І цей бомбер, він двохсторонній. Ось зараз ми в червоному показуємо, а можна його носити як в бордовому кольорі на іншу сторону. І він термо. Нагадую, що це лот номер 5. І саме цей лот може бути вашим.